Починаючи з 2016 року, в нас вступив новий закон про технічне регулювання. По факту, по цьому закону на сьогоднішній день в нас проведені відповідні зміни. Ми, відповідно до підписаної угоди з Євросоюзом, починаємо працювати і намагаємось працювати по новим стандартам, по технічним регламентам, по проведенні сертифікації різних товарів, що в процесі має сприяти не лише більш якісному виробництву цих товарів, а якраз налагодженню тісної співпраці і виходу на європейський ринок в сфері якраз у напрямку підписаної угоди. Це стосується також і вузького профілю, це розмитнення БУшних транспортних засобів. Ну, в основному я говорю про транспортні засоби там до 5 років і отримання відповідних сертифікатів, сертифікації цих транспортних засобів по стандартам Євро-5. Сьогоднішній день у нас є досить актуальна проблема, що жоден автомобіль, який завозиться на сьогоднішній день звичайними простими людьми з метою здешевлення вартості автомобіля, люди привозять сюди ці автомобілі з Європи чи взагалі з будь-якої іншої частини світу, не мають можливості на сьогоднішній день повноцінно і своєчасно розмитнити цей автомобіль, тому що не працює, ну, фактично зупинена система сертифікації і перевірки відповідних колісних транспортних засобів. В чому проблематика? Це те, що раніше автомобілі перевірялися і їм видавалися сертифікати по системі «Укрсепро». І на ринку було більше сотні, здається, да, є в нас більше сотні компаній, так як і державні це і інститути, державні інститути, і звичайні приватні компанії, так, які, маючи відповідну, які пройшли відповідну акредитацію, мають відповідні документи на те, щоб займатися цією діяльністю, купили відповідні сертифікати «Укрсепро», термін дії яких сягає там до 3 років. На сьогоднішній день фактично припинилась реєстрація транспортних засобів, сервісні центри відповідні, так звані МРЕО, не приймають дані сертифікати, оскільки немає визначеного нового порядку і, ну, фактично заборонено приймати ці сертифікати. Ми просимо на сьогодні відповідно профільного заступника міністра економіки, я особисто хотів би, щоб вони, враховуючи цей момент, зробили все для того, чи постановою Кабінету міністрів, чи відповідними своїми наказами, щоб сертифікати «Укрсепро», які мають відповідний термін дії, принаймні на цей рік продовжували свою легітимність, фактично, щоб їх можна було використовувати, щоб далі сервісні центри могли працювати і приймати їх для постановки відповідних автомобілів на, для реєстрації. На сьогоднішній день в пресі лунає цілий ряд інформації, в якій йдуть звинувачення там в сторону Міністерства навіть внутрішніх справ про те, що люди говорять, і звичайним людям говорять про те, що це вина в цьому Міністерства внутрішніх справ, тому що вони не реєструють транспортні засоби. Люди добрі, я хотів би просто повідомити всіх, що ніякого відношення на сьогоднішній день Міністерства внутрішніх справ до цього питання немає, воно є чисто автоматично виконавцем того і тих розпорядчих документів, які їм спускаються зверху відповідно профільного міністерства та Міністерства економіки. Тому що сертифікати «Укрсепро» – це безпосередні підрозділи, які підпорядковуються Міністерству економіки. Це роз'яснення щодо сертифікації дорожніх засобів, воно 100% має бути перенаправлено на МВС для того, щоб продовжили приймати відповідні сертифікати. Ну, на сьогодні в нас, в принципі, новий міністр економіки, новий міністр транспорту, які працюють буквально там місяць. Я думаю, що ми будемо бачити скоро там повноцінні команди і заступників міністрів, які зможуть врегулювати це питання. Я підняв би питання відносно того, наскільки обов'язково потрібна дана сертифікація. Можливо, потрібно на перспективу там допрацювати це питання і до кінця року прийняти концептуальне рішення, що, наприклад, його взагалі, цю сертифікацію взагалі відмінити як таку, тому що дійсно ці вона не потрібна. Ну, коли приїжджає автомобіль з Європи з відповідними технічними документами, які вже прогарантований, а ще й має певну, допустимо, гарантію, то це взагалі не має там сенсу.